Вік коханню не завада. У Львові під вінець пішли 72-річна бабуся із 69-річним дідусем. Замість весільної сукні на нареченій вишивана сорочка та спідниця, замість фати – вінок із білих квітів та стрічок. А от наречений не надто мудрував над вбранням, обрав класичний чорний костюм. Обвінчали молодят в одній з місцевих церков. Познайомилися закохані торік у вересні у міському центрі дозвілля для літніх людей. І одразу зрозуміли, це доля. Для бабусі це перший шлюб, а от дідусь уже раз складав обітницю перед Богом. Втім, залишився вдівцем із двома дітьми. Було по молодості багато незнання. Тепер то, кажуть, чим більше знаєш, тим більше воно, кажуть, не проходить так собі, а проходить все іменно через душу, через серце. Трошки думаєш, як то буде, то все, як то все вийде, як то все пережити, то все теж. Ось вони ж пала і думала. Я в такому ситуації ніколи не була.